Виявила Шахрак голова правління будинку, яка запідозрила жінок, що представлялися співробітницями управління охорони здоров'я, у брехні. Після вияснення з облздраводілу було вияснено, що вони нікого не посилали. Після непонятних їх дій ми були вимушені звернутися до услугам поліції охорони міста Миколаєва. В течение буквально 5 минут был прислан наряд. Двое молодых людей из охраны полиции смогли задержать двух женщин. Виявилось, що жінки приїхали до Миколаєва з Херсонщини, щоб підзаробити грошей і зникнути. Один з апаратів для вимірювання артеріального тиску вони вже встигли продати сімейній парі похилого віку. Жінка пригласила її, давайте побеседуємо. Вона назвалась, що вона із диагностического медицинского центра по поручению властей города обследовать и вести учет больных гипертоническими заболеваниями. Вот. Ну, начала она жену обследовать, мерить, а та сказала, что у нее давление, она, хотя потом я убедился, что этот прибор давления не меряет. Ціна на апарат, який назвали працівниці псевдодіагностичного центру, становила майже 3 000 гривень. Да у нас вроде таких денег нет. Она пошла, считает деньги, говорит, мы еще пенсию не получали, вот осталось еще 1000. А у вас 1000 осталось? Ну хорошо, у вас во дворе умер оточник, мы на него запишем, а вам за 1000 продадим. Продавчині залишили чек, який не мав жодного відношення до даного товару. А вже згодом Валентин Григорович виявив, що апарат більше схожий на іграшку. Він не містив ані гарантійного талону, ані навіть інструкції для користування. Після вигідної угоди з пенсіонерами жінки намагались зникнути. Та голова правління будинку скористалась тривожною кнопкою для виклику поліції. Знаходясь на службі, отримали сигнал тривоги з пульта ПЦС. О том, что в одном из дворов сработала тревожная кнопка. Прибыли на место, к нам обратилась глава дома и пояснила следующую ситуацию, что две неизвестные гражданки предлагают товар, на который не имеют сертификатов. Правоохоронці встановили, що жінки 35 і 28 років, мешканки Херсонської області, раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. Даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 190 Карного кодексу України «Шахрайство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.